хто тут є, може після шикування підійдіть, там щось світло немає, нам дали, а у них щось немає. Скажу про історію нашої так званої славної Національної гвардії України. Чому я хочу про це сказати? Значить, десь місяць-два тому назад тут попали знімки з Центрального музею Національної гвардії України, що розташоване тут у нас у Києві. І на цих знімках я вам зараз перерахую прапори НКВСівських полків і бригад. Ну, от в частності, 237-й полк військ НКВС СРСР, 25-ї стрілкової бригади військ НКВС СРСР, 475-го конвойного полку МВС СРСР, 474-го конвойного полку МВС СРСР, 233-го полку військ НКВС СРСР, 18-го кавалерійського полку, 227-го полку конвойних військ. Ну і портрет генерала-лейтенанта Строкача, начальника внутрішніх військ НКВС України в кінці 40-х років 20-го століття. Ну, що ми нарили на той самий 233-й конвойний полк НКВС? Ну, скажімо так, з вересня 39-го року він приймав участь в конвоюванні і топуванні польських військовополонених. Це тільки як почалася Друга світова війна і СРСР пішла так званий визвольний похід на Західну Україну і Білорусію. З початку війни цей полк охороняв в'язниці у Львовській області і у Волинській області, і в частності приймав разом з офіцерами НКВС участь в розстрілах в'язнів Львова і Луцька. Ну, в даному в частності всі, мабуть, чули так звану тюрму Налонського. Це у Львові, де зараз меморіальний музей жертв сталінізму. От в цій тюрмі розстрілював в'язнів, ще в двох тюрмах Львову розстрілював в'язнів, у Луцьку розстрілював в'язнів. Потім наприкінці війни, в 44-му році, а після цього його було кудись там перекинути, ну разом з відступаючими радянськими військами він пішов з України. Ну, а потім 44-го року знову його розташували на Україні, і до кінця війни він приймав участь в катуванні і в катуванні вояків УПА і їх вбивствах. 25-та бригада військ НКВС весною 44-го року, згідно архівних даних, приймала участь у виселенні кримських татар з Криму. Ну, взагалі, масштаб репресій був, ясна річ, дуже великий. І от у мене є така довідочка. За даними історика Івана Петреляка, втрати під час каральних експедицій більшовиків у Західній Україні становили вбитими більше ніж 155 тисяч повстанців, в Центральній і Східній Україні майже 2 тисячі повстанців. Майже 104 тисячі було заарештовано, майже 88 тисяч повстанців, українців, просто мирного населення було засуджено до різних строків позбавлення волі. Сотні тисяч українців разом з дітьми, дорослих дітей було виселено у Сибір і в інші гулаги. Постає питання, кого ж виховують у внутрішніх військах? І виховують зараз Національної гвардії України із синів простих українських робітників і селян під час президентства як Кравчука, так і Кучми, Ющенка, Януковича і нинішнього нашого Петра Мальдівського. Відповідь напрошується єдина. Катів власного народу, внутрішні війська олігархів, руками і зброєю яких будуть тримати у покорі українських людей, що стануть новими кріпаками Російська імперія на чолі з Путіним. Ну, яскравим прикладом такого виховання були дії внутрішніх військ під час Революції Гідності і дії так званих національних гвардійців у селах Довга і Бережинка Кіровоградської області влітку 17-го року. Ну, в принципі, серед нас є багато хлопців, які в складі внутрішнього корпусу батальйону «Донбас»
приймали участь у тих подіях. Ну, під час подій в Кіровоградській області яничари із Нацгвардії зі службовими вівчарками оточили село, а в саме село зайшли менти Беркута і почали бити селян і патріотів з внутрішнього корпусу, які прийшли на допомогу селянам, фермерам, щоб відбитися від тітушек. Ну, всі знають, всі читають газети, тітушки працювали на замовлення рейдерів із народного, які входять в партію Народний фронт. І взагалі, що як не внутрішні війська, зразка сталінських часів можуть створити в нашій країні олігархи при владі. І лампасні пострадянські бариги генерали, що не мають офіцерської честі і закінчили радянські часи військове училище і академії як Міністерства оборони СРСР, так і Міністерства внутрішніх справ Радянського Союзу. Я завершую. В пам'ять про мільйони закатованих радянським режимом українським патріотам, я вважаю, необхідно якнайшвидше усувати пропутінський олігархат, що зараз править Україною, приводити до влади чесних українських патріотів і створювати справжню національну гвардію України, яка буде великою партизанською армією і дійсно зможе разом зі Збройними силами України відбити російську агресію і повернути в лоно неньки України, окупованої москалями Крим і Донбас. І тому ми створюємо, вже було оголошено і Семеном Семенченком, і Єгором Соболєвим, вже було оголошено створення Сил оборони України, в які запрошуються справжні патріоти, українці, ветерани Збройних сил, ветерани Добробатів. Ну, мета створення цієї організації, ясна річ, захист мирних демонстрацій, мирних українців і максимально, щоб максимально мирно забрати владу і передати її в руки чесних людей, яким Україна потрібна. Слава Україні! Героям слава! Ще бажаючі є виступити? Все, тоді дякую, розійтесь.